Дивіться, стежечка оце. Люди всі йдуть в ліс. А тут які хлопці-горобці біля стежечки поховалися. Три штучки. Ой, цей такий гарний. Він такий гарний. Три. Супер. Починається так. Точніше, продовжується. Так трошки скромно. Тихенько. Отже. Два. Дві штучечки є. А тут і ще четвертий. Дивіться, який великий, гарний. О, супер. Зразу трошки нижче третій. Це таке місце. Трошки складне для пересування. Тому тут рибники не дуже спішать. Ось, зараз подивлюся, що тут десь. Тут десь така є трошки грибничка невеличка. Ми на ній майже постійно знаходимо. Так, ну щось. Я ніби тут лишав малюків, але щось на тому місці не бачу. Бачу на іншому. Гарні такі два гарненьких. Дивимося. Не повинно бути ще. О, є. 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 Але... Ні, це ні. Це ні. Знаходжу по одному. Мушу спочатку почистити. А тут два. Другий. Крупний. Чисто, тоді знаходжу слідуючий. Так, по одному. Але на тому самому місці, але по одному. І зразу через метр. А ще один. Там вже два. Поки не виключу камеру, не бачу слідуючого. Ну і цей. О, це такий козирний. На вигляд, на розмір. Нога десь там. Ух ти. Ти що? Сувенірний. Такі тут відривали корчі. Але бачу гриба. Мушу йти за ним. Що за ним йти? Ось він.